No. Все, все нормально. Так, починаємо знімати. Що в нас тут є? Відео. Добре. Їдемо далі. Цей пост воєнний, то не будемо балакати, щоб не переживали, що хтось нас слухає. Добре? Чуєш мене? Хлопці стоять. Дай Боже здорочку. Все тоже. А, хорошо. Ви кожен день якось получаєте? Не міняють вас на віддих? Та ми всі свої, ми як родственники вже. Куди ви їдете? Піонерське, Сопіно. Там ваш... ХСП. Ну це християнська служба порятунку. Це те, що я вчора запитував за них, бо не міг судзвонити. Я потім судзвонилися, бо виключений. Да, виключений телефон був. Я кажу, я вже хлопців питав, де ви. Але цей. Хорошенько, дякую дуже гарно. З Богом лишайтесь. Да, мамуся. Так, їдемо по Маріуполі, хто нас бачить. Що в нас тут робиться? Де далі? Зв'язь. Дякую дуже гарно. Так, тут навіть не спиняли, відразу пропустили. Все можна говорити. Ні, ну просто знаєш, я ж кожен день по два рази їду, то вони вже бачили. Вони тільки мене питали, чого я машини міняю. Я кажу, ну що зробиш, життя таке.